Мені ідея писати вірші прийшла далеко не з початку повномасштабного вторгнення, а раніше. Але я не могла наважитися на це, мабуть, через критичне ставлення до себе. А з початку повномасштабного вторгнення я якось відчула, що треба. Я написала вірш Оксани Забужко перший. Мабуть, ви знаєте, є пісня, там, де мої предки були не вбогі. Ось цей текст я написала перший, і він навіть був не на забитих вікнах. Потім це перетворилося на таку концепцію, що це саме на забитих вікнах. Здебільшого це вірші сучасників, українських поетів, поеток про війну. Оце ми бачимо зараз вірші Ірини Цілок. Я дуже різні обираю. Якісь із них мені здаються дуже болючими, наприклад, про біль вдови, да, людини, що втратила на війні кохану людину. І якісь вірші є такими, от, наприклад, «Мій день», ось цей, як ніби, який ми завжди проживаємо, кожен з нас, і вибухи, і якусь щасливу реальність, де ми, не знаю, купуємо багети чи ще щось, і як воно все перетинається, війна і наше ніби нормальне життя. От зараз показується вірш Каданова, він більш, мабуть, філософський, але теж про війну. В принципі, це всі вірші про війну, просто з різних ракурсів. З ракурсів військових, з ракурсів от, Олега Каданова як волонтера, але саме у нього про те, що ця сила, сили вже немає, але тому моя сила безкінечна, така основна думка. Є вірші, які терапевтично підтримуючі, вони для містян, тих, хто зупиниться і прочитає це, яке тебе якось підтримає, є ті, які, можливо, змусять зіштовхнутися з болем, якщо ти його ігноруєш. Тому от вірш «Цілик», він, наприклад, про те, що немає ніякого версусу між цивільними і військовими, в сенсі не в тому, що це однакові реальності. Цей вірш ніби намагається зшити ці дві реальності, поєднати їх і позбавитися ані там засудження, саме створення розуміння в нашому середовищі, мабуть, якось так. Пані Діно, також цікаво, я писала, які відгуки маєте від містян, від гостей Харкова, що вони говорять про ці вірші, чи маєте якісь, можливо, критичні відгуки, або ж навпаки, позитивні? Знаєте, здебільшого з віршами маю позитивні відгуки. Мабуть, коли це були негативні, було зовсім мало, і це такі маргінальні речі, коли вони мені говорили, що лучше би написали би про мір, да, і про щоб закінчилась війна. Ну, російською мені говорять, ти розумієш, що людина має на увазі. Але це рідкість, це виключення з правил. Здебільшого люди реагують позитивно. Я зустрічала, як одна жінка з дитиною, вона зупинилася, бачила, що я малюю вірші, каже, о, це ви малюєте. І вона знала, ну, знала, яких поетів я написала, вона знала, де вони знаходяться, ці вірші. Вона казала, я там почала заглиблюватися в це. І я подумала, ого, людина навіть, вона в центрі живе і навіть відслідковується. Або нещодавно в Твіттері запостили, і дівчина запостила, що бачила бабусю, яка записувала собі нотатник від руки, те, що було написано, ну, вірш, який написаний на забитому віку. Тому мені здається, що більше це ті, хто читають і воно торкає серця, то вони мають такі сильні відгуки. І від військових, до речі, також. Я чула як, і такий відгук, чому інші це не роблять. І там, дякую, що написали, я впізнав себе. Це з віршом «Паліжаки» або щось таке. Пані Діно, але цікаво, яким чином ви вибираєте локацію і наскільки це безпечно, зокрема, для вас, адже чуємо, ну, практично щодня, що по Харкову прилітає від рашистів. Мені здається, нам всім не дуже безпечно жити в Україні, не тільки в Харкові, і ми не знаємо, де ми можемо бути вразливими, в який момент це раптом буде піцерія, да? Була, на жаль, в Краматорську, Вікторія Меліна.
Тому важко сказати, що це там більш небезпечно, ніж щось інше, або ніж, в принципі, як життя в Харкові. Локації я вибираю... Я намагаюсь якось дуже обережно до цього ставитися. Я не знаю, чи завжди в мене виходить, але я намагаюся уявляти, як людина буде читати, які в неї емоції, там, не малювати, можливо, на занадто місцях травми, а малювати на якихось інших там місцях. Я намагаюся якось попередньо бачити це місце, цю локацію, як люди там проходять, що за контекст поруч, чи це там розбиті понівечені поруч будинки, чи це там бульвар поезії, і я не знаю, люди ходять там собі на променад. Тож від цього теж залежить вибір, який саме буде вірш, і чи варто там його робити. Але один раз була така ситуація, що я дописувала вірш якраз на бульварі поезії, біля бульвару поезії в Харкові. І це було 30 грудня, і я тільки дописала вірш, і дуже поруч прилетіло. Я просто з дробиною бігла з подругою ховатися в найближче АТБ, який був в підвалі. Але це ж не залежить від того, що я там малювала, чи просто би йшла по вулиці. Пані Діно, а хтось вам допомагає у, власне, малюванні цих віршів на забитих вікнах? І цікаво, чи хтось рекомендує вам якісь вірші? Чи ви все-таки це самовільно обираєте якісь певні поетичні фрагменти? Цікаве питання. Так, мені допомагають мої друзі, зокрема мій хлопець Євгеній Волоченко, він допомагає. Допомагає журналістка Аліка Піхтерова з Накипіла. Ну, це ті, хто мені найчастіше мені допомагають, але взагалі це мої найближчі друзі, які підтримують мене в цьому і мають вільну годинку, бо дійсно треба і диктувати вірш, я не можу це робити, ну, самі важко, ще й на висоті, і бажано тримати дробину. От. Зазвичай вибираю вірші я. Бували такі випадки, як один раз Катерина Калитко прокоментувала мій допис, попросила написати вірш. І я це зробила. На жаль, його двічі я його малювала і двічі його замальовувала. От. І, ну так, да, здебільшого це я вибираю, але можуть бути якісь поради. Недавно мій хлопець порекомендував написати вірш Анатолія Лупаніса. І рідко я роблю вірші не сучасників, але цей мені здався, який дуже відгукується на реальність. Це автор строчок «Життя триває, точиться війна». Пані Діно, але чи рахували ви то, скільки ви вже зробили ось таких вікон у Харкові поетичних? І ви згадували про те, що їх замальовують, як часто трапляється цей вандалізм, чи що це, чи розумієте ви, та чи розуміли, коли починали, що ось ця ваша праця може бути недовговічною? Так, звісно, це нормально. Я, наприклад, радію, що з Укрпошти, я колись намалювала перший вірш Жадана на Укрпошті, і вона відкрилася. Вона була зачинена, це відділення, вони відкрилися, і вони вибрали це до себе. Тому тільки приходиться радіти з цього приводу, головне, щоб їм там не вибивали ці вікна, пощастило, так мовити. А загалом, да, мене цілком влаштовує, що це недовговічно, воно, я зазвичай фотографую одразу, навіть якщо я пізно це роблю, бо ніколи не знаю, скільки воно проживе. На диво, вірші живуть ще достатньо довго. Є вірші, яким рік, є навіть вже тим, яким скоро 2 роки, і вони все ще в місті. Мене це тішить, бо я роблю багато стріт-арту, не тільки ці вірші. І, мабуть, вірші поки що найживучіші, хоч зроблені на цих ДСП. Знаю навіть історію, коли людина... Розруйнований будинок, і вона це як закриває саме вхід в цей будинок, і вона дощечки витягує, щоб пройти всередину, і потім ставить назад слово в слово, намагаючись не зіпсувати саму роботу. Мене це дуже вразило, це не я бачила, це мені розповіли. От, псують це скоріше, кажу, є такі випадки, коли відкривається якийсь як заклад, і це добре. Укрпошта. Це доволі рідко, але, мабуть, пару штук саме через це зняли. 2 вірші замалювали, і причому це був
Симоненка вірш і вірш «Від окупації», «Шлях від окупації», а тіло могильного, яке якраз Калиткою порадила. І чомусь його замальовувала аж двічі, хоча я його відновлювала. Мені не зрозуміли ці жести, бо я думала, що це якісь сепаратисти. А це прям через день буквально обиралося. І навіть не просто обиралося і мінялося на красивий там акуратний ДВП, а просто червоною фарбою агресивно замальовувалося. Ну, і в останній раз, коли я відновлювала його, то ще й зрізали, на будинку зрізали плющ, який красиво вівся. І я так зрозуміла, що це адміністрація будинку це робить. І, мабуть, моя боротьба тут марна. І чому так робить, мені не зрозуміло. Це прямо центр міста. І мені здається, стріт-арт взагалі лакмусовий папір. З одного боку, люди відгукуються, постять, і кажуть, що як їх це підтримує, вражає. Для багатьох це обличчя Харкова, коли вони приїжджають з інших міст, і вони бачать, скільки тут стріт-арту, віршів, українських поетів, їх це прям, ну, якось формує гарне враження від міста, правда? Стріт-арт такий лакмусовий папір. А з іншого боку, є такі контрреакції на це, які змушують замислитися, що є в місті ще підпільні там сепаратисти, незгодні, які дуже дратуються на подібні прояви. І це не тільки вірші стосується, деякі речі агресивніше замальовуються навіть. Пані Діно, а чи можна ось ці вірші на вікнах розцінювати як своєрідний оберіг тих будівель, на яких ви, власне, малюєте? Так, да, мені здається, це дуже близько до оберіга. Ну, і цих будівель, і взагалі міста, мені здається, що... Я колись зробила трафарет такий по місту до повномасштабного вторгнення в лютому 22-го. Він називався «Стріли і вірші боромитимуть наші душі». Він до сих пір є в місті, хоча його прибирали, і комунальники в тому числі. От, і оце «Стріли і вірші боронитимуть наші душі» мені теж здавалося певним закляттям. Мені, я не знала, як уберегти нас від навали цієї орди, а єдиним проявом мені здавалося, що от якось помаркувати будинки проукраїнським змістом і таким, щоб підтримував. І знаю, що багато людей в порожньому Харкові знаходили ці трафарети і були вражені. І військових теж. От. І, тобто мені в принципі здається, що у стріт-арта як акції там проукраїнської, як є властивість оберіга. Я це так дійсно сприймаю. Я ще маркувала буквально 23 лютого. Я робила лицарів по місту з українським гербом. І мені теж здавалося, що ці лицарі ніби будуть тримати місто на якомусь такому магічному рівні. Якби це не смішно було. Ну, і з іншого боку, вони і втримали Харків. Пані Діно, але цікаво, ви згадували про те, що окрім цих віршів, трафаретів, займаєтеся іншим стріт-артом. Чи можете трішки розповісти, що саме ще ви малюєте і які сенси хочете донести? У мене є різні роботи. Це і трафаретна діяльність, вона більш така, можна сказати, політичного прояву. Останні трафарети, вони всі пов'язані з війною. І, наприклад, один із них – це наші полеглі вартують нашу свободу, наші живі виборюють її щоденно. Як такі нагадування, я робила реверс «Життя триває, точиться війна», «Війна триває, точиться життя». І почала робити таку серію трафаретів. А також я клеїла постери, і зараз клею постери як інший формат. Він такий більш швидкий, знаєте, більш реактивний. І я розумію, що його можуть зірвати завтра, а інколи воно висить півроку. Ну, дійсно, не знаєш. Більшість плакатів зривають, звісно, чи хто скаже, додому хоче це брати. Є люди, які не згодні. От. І я роблю якісь більші роботи, малюнки, які займають більше часу. На різні теми, в основному це українська культура або війна. У мене є великі соняхи, які я малювала на пам'ять всім полеглим воїнам. Там же я вписувала вірш Катерини Калитко. От. Є якісь там більші роботи, як, наприклад, я прибирала разом з деколонізацією України, прибирали Пушкінів і по Харкову було багато стріт-артів з його зображення.
коло 5-6 і Єсеніна. І ми убрали, десь залишали просто стіни, а десь я робила нові стріт-арти. Один із них, наприклад, про ідентичність міста. І там можна побачити і портрет Курваса, і Сковороди, і Хвильового, і Міхновського, і різні символи, я туди намагалася закодувати. І це на вулиці колишній Пушкінській. Я робила, коли це була ще Пушкінська, а тепер це вулиця Сковороди. І якось вийшло так, що Сковорода там вже є, вже намальований.